черводає рок, за черводає рок, кладачко занесло. Кладачка тонка, вода холодненька, а я молоденька. Очі мої чорні, очі мої чорні, чого ж ви косіться? Бо я тут нема, бо я тут нема, кого ви любите? Гом на мать швая, мама дорогая, гом на мать швая. Ця ще вода у яру, кладачку занесло. Кладачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Ваші мої чорні, ваші мої чорні, чого ж ви косіться? Бо я тут нема, бо я тут нема, кого любите. Гом на мать швая, мама дорогая, гом на мать швая. Гом на мать швая, мама дорогая. Добрий вечір. Доброго вечора, глядачі наші шановні. Раді вітати вас в нашому Кора Late Night Show. 17-й випуск. Сьогодні в нас надзвичайний колектив, але я хотів спочатку сказати не про це, хотів сказати про наш проєкт. Ми тут представляємо найрізноманітнішу музику, панк, рок, електронну, авангардову, класичну, будь-яку, окрім нудної. Сьогодні, як і всі наші випуски, з нами Lamo Ukraine. Це надзвичайні хлопці та дівчата, котрі нам допомагають. Ну, допомагають, я не знаю, тут... Все роблять. Все роблять, ми тут тільки віщаємо з мікрофони. Надзвичайно їм вдячні. І я маю зазначити, що дуже важливо цей ефір дивитися саме в навушниках, тому що звук бінауральний, таке дуже розумне слово, що означає звук з ефектом присутності. І який можна відчути тільки в навушниках.
А нагадую про благодійні внески. Це надзвичайно важлива підтримка для нас, щоб проєкт продовжувався, щоб він розвивався. Це надзвичайно важливо і морально, і фінансова підтримка. І нагадую про те, що в нас в чаті можна ставити питання. Я думаю, що у вас буде багато цих питань, і їх можна задавати безпосередньо нашим гостям, нам, і, або нам, щоб ми передали гостям. Ну, коротше, ставте питання. Багато варіантів. І от Діма зараз представить колектив, який в нас сьогодні. Так. Ну, сьогодні у нас дуже цікавий колектив «Юкіс». Ми поговоримо буквально так тезісно про назву. Богдан Буткевич – гітара. Іван Семесюк – все інше. Добрий день. Все можливе і неможливе. Дмитро Данов – скрипка. Ось, дуже раді бачити вас у нас. І я можу сказати від себе, що я вперше, коли почув ваш колектив, мені порадили його послухати. І запросити до нас. Я був дуже приємно здивований якістю... Не багато, так? А? Що у нас тільки троє і не ну, треба... Ну так, що у вас тільки троє, а так багато звучить інструментів і голосів. Ну, насправді, здивований був, приємно здивований якістю по всіх моментах. По вокальних, по інструментальних, по композиційних, концептуальних і так далі, і так далі. Тобто це, ну, видно, що ви це робите 100% з душею, від себе, повністю ваші ідеї. Тобто це не як хобі, мені так здається. Тому що, ну, інколи буває хобі, да, це можна вважати як комплімент. Інколи буває таке. Мені здається, що для вас це щось трохи більше, ніж хобі. Ну, якщо вважати хобі після асистентури стажування... Ну, да, ну про тебе, да, про тебе це окреме питання, так. Ну, в моєму випадку, все-таки, я на це дивлюся, як на ще один художній інструмент. У мене немає ніякої освіти музичної, але я художня. Та, і тому, ну, для мене це логічне продовження такого візуального мистецтва. Тому, з одного боку, я відчуваю себе, ну, ніби як професіоналом в цій царині створення творчих якихось речей. А з іншого боку, звичайно, на відміну від хлопців, я маю, ну, дуже, ну, невеличкий музичний досвід і не маю ніякої теоретичної бази, та? Але все рівно через те, що в мене є все-таки художня вища освіта, мені значно легше, ну, оперувати такими речами, як композиція, ну, і так далі. Ну, це, да, це, звісно, що відчувається. Скульптор, тому якщо... Скульптор, та. Мислю формами. Крупними. Бюстом Кучми, да? Але цікаво, я теж дивився ваше відео і з подивом відзначав для себе, що о, Іван Семесюк грає на гармошці, о, Іван Семесюк співає, о, Іван Семесюк грає на банджо. Це жесть, я розумію. Ні, насправді це... А ви собі як нам кожного разу з цим, а? От ви тільки коли відео дивитеся, нам постійно це треба дивитися. Так, да, це важко. Я розумію, але терпіть, ну що ж, ну така вже ваша справа. Ну я почав займатися музикою в 36 років. Так, 36. Тупо з нуля. Ну, як займатися? Грати, придумувати якісь мелодії. І просто через те, щоб там всі музичні проекти, в яких я там брав, беру участь, не перетворилися в супероркестри, а довелося опанувати низку інструментів, щоб самому. Якими ти володієш інструментами? Ну, як володію? Ну, граю. Володієш. Ну, духові такі прості, типу Тін Вістл, бансурі індійська. Струнні банджо, ну я фактично в процесі опанування. Ну і губні гармошки. Губні гармошки, на них я граю досить так непогано. І... Все почуємо сьогодні. Так, да, да. Я дуже люблю цей інструмент, тому що він у нас не популярний в Україні, і у нас мало хто публічно грає на них. Ну, от, і мені... Це да, правда. По підвалах багато хто грає не публічно. Да, це окрема історія. На нічку, типу. Так, анонімні гармоністи. Я до цього ставлюся, що я таким чином ще цей інструмент трошки популяризую. Це, ну, для мене це якби важливо. Я, як гітарист, коли намагався опанувати губну гармошку, ну це для мене, ти бачив ці гармошки в мене там. Да. Це не ті гармошки просто. Ну це, да, це не ті гармошки, але для мене, ось я багато знаю гітаристів, які для мене, так, ну можна сказати, мої кумири, там, з прогресивного року і так далі, і так далі. І вони дуже класно грають на губних гармошках. І ось в Україні, ну, це реально рідкість. Ну, власне, там. Да. А от я хотів спитати, до речі, от досвід художника, він якось допомагає опановувати музичні інструменти? Це якось... Так, допомагає, звичайно. Тому що, ну, просто якщо є слух від природи, може бути класним художником і не мати слуха, ну, тоді краще в музику, ну, і не лізти. А так, у мене щось, натяк на слух, який то є, я принаймні розумію,
коли мені чуваки кажуть, так, тут нижче, тут вище. От. І тому, ну так. Ну, фактично, я сприймаю це як фарби, як пензлі. Ну, все таке. Щодо першої пісні, яку ви виконали, буквально два слова, що це було? Це чи «Вода в ярок»? Це одна з рук помощі братній Білорусі. «Довга рука української допомоги братньому білоруському народові», у котрого також є класні пісні, але вони всі, як би сказати, ця пісня, це «Че вода в ярок», якщо загуглити її де-небудь на Ютубі, вона має багато аранжувань таких радянських кандових. От. Хоча пісня сама по собі прикольна, і ми її сполучили з такою кришнаїцько-вайшнавсько-шивоїстичною максимою. Може ще раз повторити це трохи повільніше. Зрозуміло, звісно. Так, «Намах Шивая», «Мама дорога». Тобто це такий білорусько-поліссько-індуїстичний гімн добра і щастя і оптимізму. Це дуже круто. Це, до речі, цікава тема, тому що я слухав, у вас є пісня «Червона калина», і вона звучить зовсім не так, як ми звикли чути. В цьому смисл нашого існування як проєкту – брати знайоме і робити його, якби заново народжувати в іншому історичному контексті. Тобто ми ще спираємося на якісь середньовічні традиції українські. Це круто. І от на такі речі там. Давайте продовжимо музикою. Що ви зараз заграєте? Зараз ми зіграємо пісню «Гробки», а до українського середньовіччя це не має ніякого відношення, звичайно, але має до хтонічних всім знайомих, значить, всім українцям, традицій сучасних, оце лазити на гробки, на цвинтар, там пити, їсти цукерки. От. І це така, цукерки, до речі. Лишати цукерки. І це така пісня скоріше. Щоб інші українці теж полазили там і підібрали те, що лишили попередні. Так. Це український Апалач. Український Апалач, Апалач Ярославне. Отакий от жанр. Ну що, ми готові? Юкіс. Дожили і бал до весни.
Зараз ви виконаєте ще наступну, да, пісню. Буквально два слова. Скажи, що це буде, поки ви перенавлаштовуєтеся. Це пісня, Road Movie, вона називається. Вірші до неї написав Богдан Буткевич. Тому що в основному ми беремо або народну мелодію якісь, тексти, або я пишу, тому що в мене поетичний досвід. І тут Богдан написав дуже класну річ, яку ми зараз виконуємо. Ну, вона така, напевно, найбільш американська з наших пісень. Цього переналаштовуємося в мі-мажор, да? Ні-ні-ні, мі-мінор. Дивно грати поза пабом. Якось ми так звикли, що... Так-так, проєкт пабний. Хоча насправді ми цілимося, щоб виступати в церквах. Можливо, на цвинтарях теж. Поки налаштовуєтесь, тут нам в чаті пишуть: вітання зі Львова, коли вийде другий альбом? Ну, він на мазі, так би мовити. Ми не можемо сказати зараз точну дату, але факт тому, що він вийде, і він вийде достатньо скоро. Да, в наушниках все звучить насправді надзвичайно, мурашки по шкірі, звук amazing. Ну, це звук не тільки завдяки звукорежисерам, а й завдяки музикантам. Тобто це... Ну, тут да. Багато звукорежисерського крафту. Да, до речі, да. У нас сьогодні майже рекорд по переглядах, вже 100 глядачів. Мусимо зауважити, що ми граємо достатньо складну музику в тому сенсі, що ми використовуємо різні строї на гітарі, різні тональності. І тому перед кожною піснею ми мусимо трошечки підлаштовувати свої інструменти. Це пов'язано з діапазоном співу? Пов'язано з бідністю і з тим, що це все-таки акустичний інструмент. Відповідаєте втрьох, як бачили в інтернеті, я відео там, де у двох братів-близнюків беруть інтерв'ю, там такі чоловіки. Вони починають... Це брати Капранових курців. Да, це да. Точно. Да. Вони ну, починають... нас братами Капрановими да. З Катиняка. Ну що? Вони фальсифікатор історії, нагадую. Свята правда. Так, ну музика, да? Road Movie. Духом народжені смерті любов. Все, що навколо, має свій сенс. Вся частинка танцює свій денс. Це не страшно за кадр піти. Світи, це не страшно, за кадр піти.
Жидкі такі, знаєш? Ріденькі аплодисменти. Я саме про це хотів сказати. Я тому пропонував викликати мусорів сюди. Вони поаплодували. Думаєш, вони похлопали? Так, так. Фірашками. Я хочу сказати саме про це. Ось в цей час, за минулий рік, зі стрімами всіми цими карантинами, я реально розумію, наскільки ми звикли до оплесків. Просто навіть їх, коли їх нема, повнісінький. Да, ми вважаємо, що щось не болі. Так, що ми погано зіграли, чи так, щось не так. Да, є якесь, але мені здається, що ми можемо до цього адаптуватися. Тобто, це не може на нас. Але навіщо? Навіщо? Ну да, це ж така хвала для нас. Все ж таки. Мушу сказати, що ми трошки здичавіли, звичайно. Хочеться мати багато концертів. Ти якби інакше себе відчуваєш уже на сцені. А так, начебто, вже і досвід є все, але ж ти дуже швидко все забуваєш. Я, наприклад, зараз сижу досить переляканий. Знаєш, тому в окулярах? Тому без маски самисю? Тому без маски, без трусів. Такий переляканий. Пісню, що прозвучало, хотілося, щоб в українському кінематографі виник такий жанр, як road movie. Тобто, щоб був знятий пул таких фільмів, поганих, хороших, і щоб хтось точно їхав би на мотоциклі Дніпро під цю пісню. В захід. Під цю пісню. Так, під цю пісню. Да. Ну, це було б, да, реально дуже атмосферно. Да. Ще ж, друзі, у нас тут в планах є наступна пісня. Насправді вона, в моєму випадку, досить автобіографічна. Вона про село і про потрапляння в лікарню, і про стригучий лишай. Така прикольна хвороба. Багато хто в такому пострадянському дитинстві хворів нею в селі, тому що пірнаєш в ставок, все класно, потім весь в плямах. Це дише тебе мастять чимсь ужас якийсь. Ну, про це, власне, пісня, вона називається «Стрегучий лишай». Причому не «Стрегучий лишай», а «Стрегучий лишай». Згідно, якби, місцевої балачки, звідки, значить, цей досвід і опинився, власне. А звідки? «Стрегуче лишай». Ну, це Надніпрянщина, в моєму випадку Південна Київщина. Ну, багато де так говорять. Тож, Юкіс. Нагадуємо слухати ефір в навушниках, робіть благочинні внески для нас, для нашого простору, для нашого проєкту. І Юкіс, віртуальні оплески. Діло було в 96-му році. Мені було тоді 17 років. На картоплю поїхав здоровий, а з катою вернувся больний. Підірвала мене бараболя, став хріновий, зелений, худий. Пролежав цілий рік у лікарні, варікоз і артрит прощавай. Побороли психічні хвороби і залишився стрегучий лишай, і мене не лишає стрегучий лишай, і мене не лишає стрегучий лишай. Катувала мене професора, клізмосраць на череві шоу. Через рік припинилася мука, став здоровий і
крепкий бугай, подолала хворобу наука і залишився стригучий лишай. І в мене не лишає стригучий лишає. І мене не лишає стригучий лишай. Терапевти мене полюбили, травматолог хотів сновить, медсестра на собі оженила, обіцяла борщу наварити. Я проблем зі здоров'ям не маю, оксамитова шкіра блищить, а лишає на згадку лишає. На потилиці трохи свербить, і мене не лишає, стригучий лишає, і мене не лишає. Стрегучи лишаю. Шостому році мені було тоді 17 років. І в кінці так хтось так. Оплески. Мала приїхати швидка, ну, така, медична допомога. Ще в кінці треба було семпл Койота і ззаду перекоти поле. Необхідно було. В мене таке питання, поки я слухав, з'явилося. Чи є у вас на пам'яті якийсь не знаю, як можна навіть сказати, найдивніший в практиці концертів випадок? Це місце якесь непідходяще повністю, чи публіка якась неадекватна, чи щось таке. У кожного музиканта таке було. Коли ми грали біля Вибачайте. Коли ми грали біля пабу, о 10-й вечора якась юночка прийшла лаятися, перекинула трохи апаратури. Ну, вона була галичанка, люта, ми спати не давали. Сказала, що ви є свині. Котра година, ви є свині. Я кажу, пані, зараз це... Вона не вже... Не стала слухати. Це був просто предлог, да. Може, це була частина концерту просто. Ми це так і подали, що це частина концерту. Перформанс, да. У нас насправді купа. Ще згадав. Давай. Богдан лютував в Дніпрі, і ми пішли зі сцени. Вау. Я не лютував в Дніпрі, там просто був трошки інший випадок, розумієте, коли
ну, грубо кажучи, клуб просто не виконав, ну, ніяких абсолютно просто вимог. Як ми не будемо. Просто, ну, я спробую пояснити, розумієте, у нас, на жаль, в країні є така дуже хрінова тенденція ставитись до музикантів як до обслуговуючого персоналу. І не кажи. Я вважаю, що з цим треба люто боротися. І якщо клуб не виконує своїх вимог, музикант не має виходити на сцену. Тому що, ви розумієте, ми самі дуже часто демпінгуємо свою професію. Ми дозволяємо собі яким-то ублюдкам нам розказувати, слиш, ти там это, нахрен, під котлету, іди там, що там те, почекаться, та ладно нахер там от это. Я навіть не можу уявити, в якому це закладі могло бути. Я не буду просто казати поганих слів, тому потім що... Потім скажеш там, мені. Там такого не було, як Богдан написав, просто нас не могли підключити. Ні, Діма, вибач, будь ласка, там була, ну, для чого ти зараз говориш не те, що було. Історія була в тому, що людина, яка працювала за пультом, вибач, була не фахова. Неадекватно, так. Це людина, яка, вибач, будь ласка, не розуміла, як, вибач, банально, де лежать шнури в клубі. І ми 40 хвилин стояли на сцені, нас не могли закомотувати. Власне, вибач, якщо ти вважаєш, що це нормальне ставлення до музиканта, ну, я так не вважаю. Вона, що не було, так не має бути. Але це в нас такий є двіжок. Тобто ми, коли подорожуємо країною, у нас трьохциліндрова машина, ось у Івана, там чомусь трьохциліндровий двигун, а четвертий циліндр – це лють. І ми такі, і ми йдемо три циліндра металеві, а чотири на люті. Да. Тут є питання в чаті. Що Хлодвіг думає про текст пісні «Стригучий лишай»? Та в мене тут гавкнувся той коязибу, як називається, котрий, ну, перевіряє, чи строїть інструмент. Тюнер, да, щось він не робить. А Хлодвіг, що він думає? Ну, якби ж я знав, що він думає, так нечесно. А як з анекдота про ветеринара і звичайного лікаря. Ми не знаємо, що думає мій кіт, насправді. Но він щось він постійно балакає. Він багато балакає. Це він матюкається. Балакучий. Можливо, матюкається. Можливо, цілком імовірно. А про що він думати має? Я щось пропустив просто. Він має думати про роялті, що ти йому винен за те, що друкуєш його на футболці. Це він мені винен за те, що я його врятував від лютої смерті. Може, він мав померти. А скільки, до речі, ти на ньому тоді наварив, коли в нього була операція? Класно наварив, прямо люто. Ване, от дивись. А ми поки нагадаємо про донейти, про можливість слухати ефір в навушниках. Так, це надзвичайно важливо. Там є, мабуть, іконка, котра зображає навушники. І це означає дійсно слухати ефір в навушниках, бо інакше ви... Зараз яка буде у вас пісня? Біна орального звуку. По-моєму, нормально. Яка зараз пісня буде? Так, дорогі друзі, ми протягуємо руку дружби довгу волосату не тільки білоруському народу, котрий це потребує, але і полякам. Які цього не потребують. Котрі не потребують ні хрена, ніякої від нас руки дружби і допомоги. Тому що руку дружби треба мити. Ну, бажано. Українці, вони такі не завжди це роблять. От, але ми все-таки, в нас є, ну, принаймні, ну, Богдана і у мене теж. Не знаю, як у Дмитра, ну, певний сентимент до Польщі, до польської культури. Ну, звичайно, як. Так, ну от. Шимановський, Лютославський. Ой, не матюкайся, Пендерецький ще скажи. Да. От. І ми взяли одну, якби, такий текст, достатньо відомий. Всі поляки знають ці всі пісні про народного героя Улана, так, як у нас козаки, так у них Увані. І ми її так переробили, знаєте, дивно, на кашубсько-шльонзацький. Шльонзацький, кашубський, то інше. Ну, кажи, коротше, ні. Поляки пояснили, кашубський. Вони теж там так говорять, тому що вони германізовані. Це що історія, да, оцього, Женя, ти розповідав, да? А ти можеш розказати про цю історію? Смисл в чому? Річ у тім, що якщо українською мовою фраза виє, тобто, ну, гуде потяг в лісі, так звучить по-польськи, виє почонг в ляше, а по шензацьки ви є бана в ляші. І це досить кумедно, тому що бана – це з німецької. Значить, бана – це потяг. І чомусь вони не догадалися споплюжити, значить, цю прекрасну пісню. Хоча слово це в них є. Так, слово є. Бана, а ми догадалися, догадалися зробити з надкласною польською піснею «Поплюгу на ругу», але мелодія наша, все наша, тільки от текст народний якби натякає на нашу приязнь до польської контркультури. Я в Польщі був 100-500 разів. Трускавка не поїдеш. Все там бачив. От, вон же вона називається «Виєбана в лєще», її можна сприймати як брудну лайку, а можна сприймати дійсно як... Поляки вони розуміють її польською, і коли ви пояснили є ще другий... А їм нічого не пояснювати не треба, вони це вони всі приколи знають, просто вони, щось, у них ніхто не догадався співати про це пісень. Ну от ми здогадалися. Дуже ось ви виправляєте з любов'ю до польської культури гурт «Юкіс». Прошу пана. Ні, ну, все, поїхали. Ну що ж, друзі, виєбана в лєші.
бабча умирала, бабча умирала, вещи дала. Жи на тамтом свече, у они бенжече, выебана вещи, бабча умирала. Бабча умирала, еще питала. Чи на тамтем свече, у они бенжече, выебана в леще, бабча умирала. Бабча умирала, бабча умирала, еще чем дала. Чи на тамтом свече, у они бенжече, выебана вещи, бабча умирала. Оплески. Дякуємо. О, у нас з'явилися оплески. Тут підвезли оплески. Да, але ми вчорі ще не приїхали. В чаті пишуть, шкода бабусю. Це була неправильна бабуся. Це була шлензацька бабуся. Хай поля... бабуся, хай сєпарка польська. Там хай поляки бабуся. Ти вважаєш, що є неправильна бабуся? Ну і нехай. Тобто не шкода, не шкода. Це, да, зрозуміло. Максим. Да. Я хотів нагадати про те, що треба слухати в навушниках, нагадати про донати. Це надзвичайно важливо для розвитку нашого проєкту. І в нас, власне, є купа компліментарних коментарів. Їх така купа, що навіть я тут не все не перелічу. Оплески, клас. Вітання з Чернігова, браво. Хай шлють гроші. Скажіть, це людина з ніком Поларісіма пише з Чернігова, ні? Не Поларісіма, там є у нас Олександр Колесник. А, ні, ну вибачте, пане Колесник. Питають, чому артисти на фірмовому мерчі? А що для UKIS фірмовий мерч? Ми ще поки що з твоїми не придумали. Ні, ну це різні проекти, різні речі, і це не про то зовсім. Це реклама. Ні, ну це хороше питання. Ну, по-перше, ну, вибачте, у нас тут є, мені здається, я тут думку всіх членів гурту UKIS виражу. Чесно кажучи, по-моєму, це трошки, знаєте, ну от жлобськувато, от коли, знаєте, команда сам себе носиш, коли, да, з написом там, типу, такий-то гурт, і на жопі, і на грудях, і на там, ну камон, чувак. Це типу, так не робить. Ну, носять, Іван носиться типу, на шиї. Таке? Я так ношу, але в іншому проєкті. Да. А от, до речі, в мене була така думка, от для тебе, як для художника, Іване, чи скільки в музиці, саме в музиці, тебе як художника? А я не знаю, я чесно скажу, я не дуже компетентний взагалі в таких питаннях. Я стихійно якось іду по цьому музичному світу. І якщо якісь, ну, музичні питання, краще, ну, Богдана або Дмитра спитати, тому що вони виконують таку важливу функцію, як, ну, композиторську. Ну, вон, я маю на увазі собі саме естетично, не композиторські, не теоретично. Не знаю. Я як мавпа.
схопив гранату і кинув. А вона летить. Але, інтуїтивно. Да. Справді, от для мене, як для професійного композитора, професійного безробітного в цьому сенсі, це досить цікава тенденція, що от, композитори, всі, вони, ну, не тільки композитори, а в принципі люди з цієї галузі, з академічної музики, в них їх сфера відповідальності, воно дуже сильно звужується. Тобто є там інструменталісти, котрі грають не просто на одному інструменті, а грають музику там певного періоду. Ось, і... Можу собі уявити, як це... Ну, так, да, так. Да. Але насправді от музику, котра доступна багатьом слухачам, її роблять люди, котрі, в принципі, і не особливо, то і музиканти. І хвилі, так. Да. Поясніть вам, чому, друзі? О, ну, скажи, цікаво, скажи. Я теж хочу узнати, до речі. Дуже просто. Я. У мене для вас дуже погані новини, панове, особливо тут. Ну, тобі поїзд Шахіда? Який теж з консерви, з професійної музики, да. Так, не просто музикант. А ти у нас хто нагадає? Диригент же, даш? Хто? Твій факультет, як чи... називається? У вас матюкатися в ефірі можна забути? Ні. Ну, серйозно, який ти факультет закінчив? Композиторський, історико-теоретичний. От, бачите, тобто ваш колег. Це що брила! Ми потім брила. Це запікаємо. Брила. Але якщо серйозно, друзі, насправді найбільша фігня і ситуації в тому, що просто в світі зараз нікому музика не потрібна. Потрібен контент, друзі. І цей контент найчастіше вміють давати ті, хто, в принципі, пофіг, чим за... Якщо там людина вміє продавати себе, то не так важливо, що саме конкретно ти більше робиш. Більше того, я підтримую Богдана, скажу більше того, ну, головне – вміти продавати, навіть виробляти не треба вміти. Ну, мерч носити, дай, Вадим. Все, що завгодно. Все, що завгодно. Так, ну, я згодні з такою думкою. А ось мені цікаво взаємодія от тебе, Діма, да? Як композитора з вищою освітою. Твій аналіз, наприклад, ось музика. Музики від Івана і Богдана. Як ти відчуваєш, чи зміг би ти так написати, чи все ж таки є якийсь елемент цієї безпосередньості? Та він краще не зміг би, але складніше. Це дуже цікава річ. Мені що дуже цінно в цьому гурті, у них у всіх, у обох, у них думки не такі, як у мене. Тобто, якщо в мене в команді буде людина, яка думає так само, як я, то нафіга вона мені потрібна? Тобто її звільнено. Вони завжди сперечаються, вони завжди роблять те, що я б ніколи в житті не зробив. Тому це класно. Мабуть, з якихось естетичних причин, так? Да? Ні. А як? Чисто западло. Просто, смакових? Ну, подобається, мислю, не подобається. Я мислю іншим. Ні, в нас смаки приблизно десь западло, більш-менш однакові. Просто, ну, я б так не робив, наприклад. Ну, це, до речі, дуже цікаво. От, для... А можна тобі комплімент зробити? Просто я хочу сказати, друзі, що композитор – це композитор, але насправді Дмитро, ну, я там не буду там казати там кращий і не кращий, але ну, один з найкрутіших скрипалів України, особливо, що стосується, от, до речі, тієї традиції, яку ми намагаємось брати, от повірте. Традиція от тут фідум, Діма Number One взагалі без варіантів. Ні, ну, я Охрімчук. І це факт. Не спор зі мною, скотиняка. Я можу лише додати, ми що… Ми це відео Охрімчуку показувати не будемо. Ми не лише... Охрімчука не чіпайте, він крутий. Все. Він крутий. Ми не лише різні, нас дещо нас і об'єднує, тому що у кожного з нас, значить, ну, десь в багажі є любов до там шотландської, ірландської традиції. Та? І от у Богдана ще до американської, у Дмитра більше, напевно, до такої кельтсько-острівної. От. А я от і того потрошечку, тільки ну, якби з іншими гуртами. Я от, наприклад, дещо показав Богдану, чого він не бачив, а він мені. І от, а хоча ми от крутилися, ходили з такими стежками і музичними близькими, і просто не перетиналися. І от тут цей пазл зійшовся, люди з різним бачать, але все-таки їх щось їх прошиває. Тому що з яким подивом я знав, що Дмитро грає на скрипці як ну, в традиції фідл, як фідлер, а я при тому таку музику слухаю і ніколи не бачив в Україні майстра, який би так робив, ще й на такому рівні. Виявляється, він є. І це велика честь співпрацювати з такими, якби не побоюсь цього слова, чуваками. Да. А от я от хотів доповнити те, що ви кажете, з тексту, що ви надіслали в подію, створення музичної гармонії, от не музики, от мене вразило, що саме гармонії, без нашарувань радянського, російського ерзацу. Я це писав, коли був дуже з Бадуна, тому вибачте, будь ласка, за цей текст, якщо що. Ні, ну правда. Червона голова.
сподобалося. А ми той червону клину підіймемо, а ми гой нашу славу Україну розвеселимо. Братів українців зволим, а ми гой нашу славну Україну розвеселимо. Ой, не хилися, червона калина, ой, маєш білий цвіт. Ой, не журися, славна Україна, ой, маєш білий. Як повіє
моє сонький вітер з широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. Спасибі. Юкіс, дуже перепрошуємо за нашу технічну проблему, яка з нас насталася. Це взагалі неможливо передбачити, як себе по... Зараз все добре, да, зараз полагодили. Я хочу подякувати нашим музикантам, артистам сьогоднішнім. Ще раз представлю. Богдан Буткевич, Іван Семесюк, Дмитро Данов, проєкт «Юкіс». Наостанок, скажи для тих, хто ще не прочитав, що таке «Юкіс». Що це? «Юкіс» – це єдиний в Україні ансамбль, не побоюся цього слова, який працює в жанрі «Апалач Ярославне». Ми реконструюємо, ми працюємо якби в минуле і в майбутнє водночас. Це альтернативний фольк, альтернативна реальність, яку ми створюємо на базі українського фольклору. Та? І розкриваємо його, розвертаємо в бік Атлантики. Тобто це такий трансатлантичний великий проєкт, ми в ньому в «Юкіс» поєднуємо українську східноєвропейську традицію і традицію кельтську, германську і заокеанську, атлантичну, американську традицію. І українську. Да, ще Безумовно. Раз подякувати вам. Підписуйтесь на сторінки «Юкіс» у соцмережах, на сторінку «Кара» в Фейсбуці. У нас є канал на Ютубі «Кара», там можна знайти всі випуски «Кара Лейт Найт Шоу». І сьогоднішній випуск там також буде в повній версії, без цього збою. І те, що ми тільки що довго спілкувалися, це ми чекали, поки, можливо, вирішиться ця проблема. А ви зараз, в цей час ви чули в чаті тільки... Потерпіли, все добре. Все ж таки музика дуже хороша. Проанонсую наступний концерт наступної середи, 31 да, березня. 31, да, скажи, Максим. Це буде концерт Максима Коломійця, мене, тобто, і Інни Воробець. Ми будемо грати різну академічну... Флейта і гобой. Музику абсолютно іншу, ніж сьогодні звучала. В Монті Пайтон. А тепер кое-что совершенно другое. Дякуємо, що були з нами. Цей ефір можна буде, знову ж таки, нагадую, подивитися в Ютубі в повній гарній версії. Так що всі фанати нічого насправді не втратять. Робіть донейти. Це можна робити навіть і після перегляду. Нам дуже приємно бачити, як нам заходять якісь грошики на розвиток нашого простору. Це, здається, все. Да? Дякую, що були з нами. І остання пісня. Розпрягайте, хлопці, ви знаєте, коні. До речі, сьогодні унікальний концерт в тому в плані, що ніхто ні разу не згадав Леоніда Даниловича Кучму. І слава Богу. Це я все винуватий, тому розпрягайте, Кучми коні. О! Розпрягайте, хлопці, поні. Кучми. Розпрягайте, Кучмі, поні. Розпрягайте, поні. Хлопці, коні. Оплески. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать. Я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Я піду в сад зелений, Сокринеченьку купать. Купав, купав криниченьку у шинелому саду. Чи не вийде дівчино нікай рано вранці поду? Чи не вийде дівчино нікай рано вранці поду?
душнелим воду брать, а за нею козаченікой веди коня напупать, а за нею козаченікой веди коня напупать.